Владислав Селізньов – це військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України 14-17 роки. Пане Владиславе, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Ще говоримо ми станом на зараз, слава нашим енергетикам. Вони дійсно великі герої, молодці і намагаються зробити усе для того, щоб в нас було і світло, і вода, і опалення. Тому, от, власне, про це і поговоримо. Бачимо, які наслідки маємо після останнього потужного ракетного обстрілу з боку Російської Федерації. Але ось наші розвідники говорять, що це ще не кінець. І фактично за тиждень прогнозують ще один подібний ракетний обстріл. Пане Владиславе, як ви вважаєте, потужності Російської Федерації звідки? Це будуть НЗ доставати чи, можливо, іранці будуть допомагати? Ну, очевидно, що якщо ми проаналізуємо останні три потужні ракетні обстріли території нашої країни, а вони відбулися відповідно 15, 17 та 23 листопада, так, очевидно, що українська розвідка має рацію. Десь тиждень потрібно російським окупантам, щоб набрати тих самих ресурсів, ракетних ресурсів, щоб вчинити черговий військовий злочин, фактично реалізовуючи план геноциду українського народу. Чи вдасться їм за цей час, на наступний тиждень, набрати додаткових ракет, в тому числі за рахунок Ірану. Питання поки що відкрите. Знаємо, що відбуваються певні залаштункові переговори, в тому числі і з урядом Ісламської Республіки Іран, щодо неприпустимості реалізації того самого плану, що стосується поставок ракет, балістичних ракет для потреб російських окупантів. А от те, що у росіян ще є на зброєні ті самі ракети, і буквально на минулому тижні міністр оборони України пан Резніков публікував відповідну графіку щодо наявності ракет. Ми знаємо, що у росіян не так багато залишилось тих самих іскандерів, але вони ще мають досить серйозні запаси ракет до комплексу ППО С-300. Саме ними вони поцілять по прифронтових містах, фактично вздовж усієї лінії російсько-українського фронту. Вони мають певну ще кількість ракет класу Х-101 і Х-555. Відповідно, калібри ще мають. І ми бачимо, на прикладі обстрілу нашої країни 23 листопада, серед іншого, вони використовують ті самі калібри. Тож війна, ракетний терор продовжується, і тут ми маємо бути свідомими наступного. Перше, цивільному населенню нашої країни треба абсолютно чітко дотримуватись алгоритму, норму та правил, які визначаються сигналом повітряної тривоги, тобто рушити у бік укриттів та бомбосховищ, а в жодному випадку не виходити на подвір'я чи балкони, чи з вікон знімати наслідки прильотів, адже це смертельно небезпечно. Ми маємо відповідний досвід, наприклад, передмість Києва. І, відповідно, якщо немає змоги потрапити до бомбосховища, то дотримуватись, ну, хоча б правил двох стін. Це може вберегти наше життя та здоров'я. Ну, а у дипломатичному корпусу нашої країни слід працювати над кейсом додаткових поставок засобів протиракетної оборони. Очевидно, що без протиракет нам край важко втримувати ту саму ракетну навалу, яку вчиняє російська окупаційна армія. А це значить, ми будемо і далі зазнавати руйнування саме на об'єктах критичної енергетичної інфраструктури нашої країни. Пане Владиславе, що зараз от найнагальніше, яка потреба, щоб захистити наше небо, якщо ми говоримо про допомогу міжнародних партнерів? От ви, з-поміж всього, що б виділили б найголовнішим? Ключове. Комплекси протиракетної оборони НАСАМС, ХАРМС, ІРІСТЕ. Ну, якщо будуть поставлятися відповідні комплекси протиповітряної оборони класа «Петріот», це буде чудова новина. Але ж ми бачимо, наскільки непроста ситуація на переговорному треку щодо цих комплексів. Нібито Німеччина пообіцяла ці комплекси надати Польщі та, в свою чергу, запропонувала розмістити той комплекс на території України. Німці поки що відповідають відмовою, мовляв, треба провести певні консультації. Як буде це зреалізовано і далі, чи отримує в подальші перспективи України ці комплекси «Петріот»? Питання поки що відкрите. Але те, що ці комплекси є надсучасними, надефективними, і вони б стали б в нагоді для українських фахівців, які закривають небо над нашою країною, це очевидно.
Тобто ви більше схиляєтесь до того, що німці не пристануть на пропозицію поляків, правильно розмістити патріоти в Україні? Німці займають помірковану позицію, знову ж таки згадують, що вони є в тому числі європейськими бюрократами. А там, згідно на чинної нормативної бази, потрібно відпровести консультації та отримати згоду усіх 30 країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, щодо розташування цих комплексів протиповітряної оборони на території іншої країни, яка не входить до складу НАТО. Тобто тут проблема не в тому, що ми зараз будемо всі сварити Олафа Шольца, так, якого ми ще вчора хвалили, а це просто має бути комплексне рішення, правильно? Звичайно, і це відповідальність, адже наші європейські партнери свідомі того, що все має відбуватися в рамках чинного законодавства, і якісь рішення, які не мають відповідного законодавчого підґрунтя, це такі рішення, які ніколи не будуть ухвалені. Угу. Повертаючись до теми іранської, мабуть, ви бачили інформацію про те, що це, здається, Данілов так говорив і підтверджував, начебто в Криму вбили іранських інструкторів, які допомагали російським окупантам. Ми знаємо, що вони там перебувають. І от, власне, ця історія ніяк не вплине, правильно я розумію, на постачання іранцями озброєння для Російської Федерації. Навіть попри те, що їхніх інструкторів на півострові українському вбивають. Ну, я маю зауважити, що Олексій Мячеславович входить, я думаю, що до топ-5 високопосадовців нашої країни, які мають доступ до інформації, ну, фактично усієї інформації, розвідувальної інформації. Тому, коли пан Данілов робить такі заяви, він знає, про що він говорить, і його має відповідні підстави так заявляти. Те, що представники КСІР, Корпусу Стражі Ісламської Революції, працюють в якості інструкторів, тим самим навчаючи персонал російської окупаціїційної армії щодо використання дронів камікадзе, це очевидно. Причому прильоти по об'єктах і навчальних центрах відбувалися не лише на теренах тимчасово окупованого Криму. Ми знаємо, що нещодавно та сама ж бавовна завітала на Кінбурську косу, і так само наші гармаші поцілили по пускових установках, з яких здійснювався спуск шахетів 136-х, і там так само іранці зазнали втрат разом зі своїми російськими підопічними. Але ж ми маємо розуміти наступне. Багато в чому від щодо подальших перспектив використання шахедів 136-х залежить від міжнародного тиску на Ісламську Республіку Іран. Якщо вдасться ключовим лідерам світу переконати аятолу Хаменеї та його оточення, що не треба того робити, я маю на увазі передавати дрони камікадзе, передавати балістичні ракети, то так воно і буде. І ми ж бачимо, наскільки починає Іран міксувати свої дії. Я маю на увазі, що вони починають передавати устаткування, обладнання, відповідну технічну документацію для Російської Федерації, щоб вона самостійно виготовляла ті самі шахеди 136, які по російській номенклатурі проходять як «Герань-2». Тож очевидно, що якийсь певний час для того, щоб Росія розгорнула повномасштабне виробництво тих самих дронів камікадзе, потрібен. Про який час може йтися? Деякі фахівці стверджують, що до кінця грудня це може відбутися. Чимало фахівців стверджують, що до 4 місяців потрібно буде російського оборонно-промислового комплексу, щоб налагодити стале постачання до російського війська тих самих дронів камікадзе. Ми бачимо, що останнім часом Росія, крім іранських дронів, крім шахедів, про які ми зараз з вами говоримо, використовує ще й вітчизняні оці ланцети. У мене питання до вас наступне. Наскільки вони потужні і наскільки вони сучасні? Враховуючи те, що коли їх там презентували буквально кілька років тому, говорили про те, що саме ось ці дрони, саме ланцети, мають хірургічну точність влучання, наскільки ми зрозуміли. Що відомо нам про ці дрони, ланцети, які летять в бік України? Небезпечна зброя. Зброя приблизно тактичного рівня. Вона спроможна діяти по окремих вогневих позиціях українських сил оборони, поцілюючи по тих гарматах, які ми отримали в рамках військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. І ми знаємо, що саме вони найбільше дошкуляють російським окупаційним військам. Звичайно, що хоча бойова частина тих самих ланцетів складає до 10 кілограм, тобто, з одного боку, це на кілька порядків менше, ніж у тих же самих шахедів 136-х, там до 50 кілограм бойова частина. Але тим не менш, це ризик втратити дуже важливе устаткування, озброєння для українських сил оборони. Тому, звичайно, зброя небезпечна, зброя, яка потребує відповідних заходів реагування на застосування з
боку російської окупаційної армії цих камікадзе. Що можна робити? Ми знаємо, що в рамках військово-технічного співробітництва найближчим часом ми отримуємо від наших британських друзів зенітні установки. Так само в новому кейсі військово-технічної допомоги від наших американських партнерів. Так само буде великокаліберні кулемети з відповідним устаткуванням тепловізорами, які так само можна використовувати для того, щоб нищити ворожі дрони камікадзе. Думаю, що знайде найближчим часом саме керівництво Збройних сил України варіанти, в який спосіб прикривати з повітря наші артилерійські системи, щоб не допускати їх ураження за допомогою, в тому числі і ланцетів. Ще попрошу вас прокоментувати цифру. Ми знаємо, що з'явилася інформація, що за 9 місяців повномасштабної війни проти України Росія витратила 82 мільярди доларів. І це фактично становить чверть її річного бюджету. Про це повідомляє Forbes. Як ви вважаєте, ось такі ось суми на війну – це величезні суми, чи їх ще можна назвати стриманими? От з військової точки зору, як ви вважаєте? Звичайно, що путінська Росія не розраховувала на таку довготривалу кампанію. Вони щиро сподівалися, що відбудеться бліцкрік, і основні бойові дії будуть завершені протягом 2, максимум 3 тижнів. І у фіналі російська армія вийде на західні кордони України. Але сталося не так, як марилось Путіну та його поплічникам. Очевидно, що бойові дії тривають 9 місяць поспіль, і тенденція цих бойових дій такова, що росіяни змушені накивати п'ятами з багатьох регіонів нашої країни, які донедавна вони тримали під власним контролем. Тож, звичайно, що гроші немалі. Відповідно, чверть російського бюджету для країни, яка має 140 мільйонів мешканців, найбільше за площею у світі. Очевидно, що це дуже великі витрати. І ці витрати будуть і далі зростати, тим більше, що на тлі того, що Росія витратила чверть свого бюджету на війну, ще тим близько 300 мільярдів доларів відповідних остатків Російської Федерації зараз заморожені в рамках санкційної політики країн колективного заходу. Отже, грошей на війну і далі російська окупаційна армія буде ще більше треба. Очевидно, що після Нового року путінська армія почне проводити нові заходи з тимчасової чи з частковою мобілізацією. Тож війна, справа взагалі дуже дороговартісна. Але на відміну від України, яку підтримує провідні країни світу, працює клуб формату «Рамштайн» щодо військово-технічної підтримки дій українських сил оборони, у росіян можна на кого вони можуть розраховувати? На підтримку Ісламської Республіки Іран, але ж там абсолютно прагматичні відносини, і іранці дуже багато хочуть за власні послуги. Очевидно, що представники Близького Сходу чудові і вправні торгаші, вони зможуть добитися усіх преференцій, на які розраховують. А Путін нічого не буде лишатися, ніж пристати на їх пропозиції. Інші країни, які можуть підтримувати в рамках військово-технічного співробітництва, ну хто? Північна Корея, Білорусь, ну майже все. Давайте проговоримо, пане Владиславе, от конкретно військові дії, які відбуваються на території України. Я би хотіла з вами почати розмову про Херсонщину. З того, що ми розуміємо, принаймні орієнтуючись на повідомлення «Укрпівдень», вони говорять про те, що так, власне, стрімко не тікатимуть більше окупанти з тої частини Херсонської області, яку вони зараз займають, принаймні тому, що на лівому березі вони мають певний вогневий контроль над своїми позиціями. Чи розділяєте ви думку цю з приводу того, що вже не буде так, власне, як от ще тиждень тому з іншою частиною Херсонщини? Я думаю, питання навіть не лише в тому, що росіяни мають досить серйозну вогневу підтримку дій власних військ на лівому березі Дніпра, а ключове питання пов'язане з тим, що усі мости, які з'єднують правий та лівий берег Дніпра, цій частині України знищені вщент. Для того, щоб їх відновити, потрібен дуже великий час і дуже багато ресурсів. Чи спроможні ми зреалізувати той самий план щодо відновлення автомобільного Антонівського мосту чи залізничного Антонівського мосту? Ні. Серйозне руйнування зазнали залізничний та автомобільний мост в районі Новокаховської греблі. Все це потребує, знову ж таки, підкреслю, досить тривалого часу
щоб відновити комунікацію. В інший спосіб зараз перенести достатньо велику кількість озброєнь, військової техніки, в тому числі бронетехніки, відповідно особового складу, у українських сил оборони просто немає фізично. І тут ми маємо розуміти, що найближчим часом на лівому березі Дніпра будуть працювати українські партизани, будуть діяти наші вовкулаки, українські спецпризначенці, але вони будуть проводити точкові операції, спрямовані на те, щоб знищити засоби радіотехнічної розвідки противника, знищити важливі інші військові інфраструктурні об'єкти, які містяться на території півдня Херсонської, рівно як і Запорізької області. Але цей процес, він є дуже важливим, адже в такий спосіб ми значно знижимо рівень бойової готовності російських окупаційних військ, які дислокуються в південних регіонах нашої країни. І очевидно, що коли прийде час, коли Україна отримає достатню кількість засобів, щодо які за допомогою яких ми зможемо продовжувати наш контрнаступ, лише після того той контрнаступ і розпочнеться. Де саме розпочнеться, то є державна таємниця. Очевидно, що той контрнаступ для російських окупантів має бути несподіванкою. І думаю, що над цим кейсом працюють наші сили оборони, щоб контрнаступ був потужним і був ефективним. Щодо масштабів, звичайно, всі ми прагнемо таких значних здобутків, великих перемог, але війна справа рутинна і часто густа. Певний процес, пов'язаний зі знищенням ворогів, він не є публічним, він не є таким яскравим та захоплюючим, але це рутинна робота, головною задачею якої є нищення бойового потенціалу тих самих російських окупантів. І тут йдеться навіть зараз не про територію, а про те, що нам важливо чим більше знищити ворожі бронетехніки, знищити його особовий склад, їх командні пункти та пункти зв'язку і управління. Оце важливо. І частина російських військ з Херсонської області, вочевидь, принаймні так говорять нам експерти, які приходять в ефір, потроху пересуваються на інші напрямки. Що вам про це відомо і де вони можуть зосереджувати зараз свої сили найбільше? Це Запорізька область, Донецька, Луганська. Які ваші думки? Тут буквально три тези. Перша теза. Ми на прикладі подій, які сталися у березні цього року на території Київської, Херсонської, Київської, Житомирської, Чернігівської та Сумської областей, пам'ятаємо, що для передислокації усього того російського війська потрібно щонайменше до 4 діб. Тобто процес той, який відбувається зараз щодо передислокації сил та засобів російської окупаційної армії, яка знаходилася в районі Херсона, це він ще триває. По-друге, ми маємо пам'ятати, що на біля Херсона перебувало найкраще військо російське, яке задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції. Це морпіхи, це десантники, це гвардійці-танкісти, гвардійці-мотострілки. Тобто вся соль російського війська – це найкраще, що в них є. І звичайно, що переміщення цього особового складу вона значно посилить бойові можливості російських окупантів, де б вони їх не розмістили. Зараз з'являється інформація, що ті самі вояки, які накивали п'ятами з-під Херсону, з'являються в районі Бахмуту, в районі Авдіївки, відповідно на напрямку на Ліман. Тобто це три ключових ділянки фронту, де відбуваються найбільш запеклі бої, де росіяни зараз несуть найбільші втрати. Отже, ми можемо припустити, що Путіну вкрай важливо кінець кінцем зреалізувати свій план і вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Можливо, що саме там будуть зосереджені ті самі сили і засоби російської окупаційної армії. Щодо напрямку на Запоріжжя, справа в тому, що там голий степ. І військам, які прагнуть атакувати ворога, треба зрозуміти, що за таких умов приховано наблизитись до ворожих позицій неможливо. Крім того, зараз зимовий період бойових дій починається. Земля ще перетворена на багнюку, по ній неможливо рухатися у важкій бронетехніці, в тому числі танкам, відповідно, масштабні дії щодо відтіснення ворожих підрозділів поки що неможливо. Потрібен час аж до того, поки земля не замерзне. Або використовувати лише дороги з твердим асфальтовим покриттям, а їх не так багато, як тому була потреба для війська, яке веде наступ. Тому очевидно, що в першу чергу на Запорізькому напрямку будуть і далі тривати артилерійські дуелі, артилерійські двобої, контрбатарейна боротьба. І в цьому контексті, знову ж таки, виникає дуже важливий кейс.
кейс отримання достатньої кількості високоточних боєприпасів від наших західних партнерів. Адже зараз саме за допомогою високоточної західної зброї ми спроможні нищити ворогів у великих кількостях. Давайте повернемося з вами, пане Владиславе, до бахмутського напрямку, і конкретно до цього міста. Ми знаємо, що там воюють вагнерівці. Над вагнерівцями стоїть Пригожин. Я нещодавно прочитала думку, що в чому резон, власне, Пригожину зробити все для того, щоб захопити це місто. Начебто це для того, щоб показати силу і міць своєї приватної армії, щоб потім грошенята, власне, які виділяються з державного бюджету на війну в Російській Федерації, вони капали, власне, і цьому Пригожину. Тобто є думка про фінансову вигоду для нього у взятті Бахмута, здавалось би, так? Чи поділяєте ви цю думку або маєте інше бачення, чому Пригожину вагнерівцям так важливо взяти зараз Бахмут і завоювати от саме цей напрямок? Звичайно, ваша думка абсолютно слушна. Єдине, що я можу додати, це не мені здається... Владислава, це ж я прочитала у розумних людей. Тому я можу додати лише єдине. Здається, що за рахунок особистої комунікації між Євгеном Пригожиним та Володимиром Путіним, перший, тобто Пригожин, пообіцяв Путіну довести наступне, що армія Вагнера набагато більш ефективна, ніж регулярна російська армія. Адже ми всі знаємо, що протягом кількох місяців російські окупанти без жодного успіху намагалися взяти під контроль Бахмут. А тут Пригожин, незважаючи на шалені втрати власного війську, тисне і тисне на оборонні позиції наших воїнів, які обороняють це Донецьке місто. Очевидно, що Пригожин має рацію і щодо отримання додаткового фінансування, і щоб дати ляпаса російським генералам, мовляв, ви не змогли, а я зміг зреалізувати той самий план. Але ж тут стають на заваді наші хлопці. Хлопці, холодноярівці, це військовослужбовці 93-ї окремої механізованої бригади, яка за визначенням є найкращою у Збройних силах України. Тому вони мають дещо іншу думку. Тому в товарних кількостях раз за разом щодоби нищать тих самих вагнерівців, не даючи їм ані жодного шансу, щоб просунутися вперед, щоб захопити це місто. Бо холодноярівці не відступають. І дякуємо їм за це, за їхню роботу, а вам за цей чіткий аналіз в нашому ефірі, в нашому марафоні. Владислав Селезньов був з нами на зв'язку, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України 14-17 роки. Друзі, далі у нас...